четверта хвиля мобілізації спланована у нас у два етапи. Вся хвиля мобілізації буде проходити на протязі 90 діб. Вона розпочалася 20 січня і буде тривати по 19 квітня. Призивом у нас, я кажу, визначено завдання щодо призиву військовозобов'язаних, які володіють комп'ютерними технологіями, вміють керувати там літаками, радіоелектронікою, володіють радіоелектронікою, які не готуються у Збройних силах України. На добровольців у нас збільшується кількість. Наразі їх 54 у нас добровольці, наразі рахується 54 добровольці. Із них, ну, вчора повернувся один, його не прийняли, просто-напросто він же по віку. Він доброволець, йому 59 років. От він виявив бажання проходити службу. Ми всім добровольцям раді, я закликаю всіх, щоб являлися військові комісаріати, тому що їм віддається перевага призові. От, ну, десантники таких не беруть, там до 38 років. Військовозобов'язаним є громадянин, який пройшов військову службу, тобто він перебував в армії, пройшов військову службу і має певну військову спеціальність. Також військовозобов'язаним є громадянин, який не проходив військової служби, але переданий з обліку призовників, зараз він складає після 25 років, а з прийняттям указу президента про проведення чергового призову на строкову службу буде після 27 років, він переданий на облік військовозобов'язаних. Тобто ті, що не служили за станом здоров'я, відповідно до керівника, вони повинні проходити перекомісію. Звичайно, що більшість нездорових. Якщо брати в цілому з тої кількості, яка пройшла, то можна сказати, що четверта частина, можливо, тільки придатні до військової служби. Третя частина з тих, що пройшли, є непридатні до військової служби. А це більше стосується молодих чи старших? Ні, це більше стосується, оскільки викликається вікова категорія більше від 40 до 50 років, то, як правило, дуже великий відсоток є це гіпертонічні хвороби і остеохондрози з радикулопатіями. Ну, це основні діагнози, з якими направляємо. Є, звичайно, там ще нюанси, є, що приходять і з групою інвалідності, там, і... Але це не такі вже масово, скажімо, поодинокі випадки. В більшості, вам скажу так, що населення не дуже обстежене, і вони приходять з тисками, там, от терапевт наша каже, тиск 240, і він не звертався абсолютно в лікарню, і його нічого не турбує. Це своєрідна диспансеризація чоловічого населення. Ну, з молодих зазвичай здорові, хоча є, наприклад, такі, які були комісовані, там, скажімо, під час призиву там, на строкову військову службу, значить, ми їх направляємо все рівно на обстеження, тому що якщо там був комісований, то був якийсь діагноз. Але буває так, що він потім приходить з обстеження і визнається придатний до військової служби.